регіонів залишилось в пам'яті людей, а особливо якогось такого свята ніколи не відчувала, відчувається. Просто це так подія така, трошки цунамі, мені здається. Це заради тих людей, які життя своє поклали, в першу чергу. Ми можемо відкинути, ми собі знаємо, що воно для нас, так? Знаємо, що відбувається, але заради тих людей, можна парад не проводити, припустимо вже як. Але вшановувати треба, поки вони є живі до останнього. Для мене 9 травня – це спогад з мого дитинства, тому що ми ходили з дідусем на ці там паради до Дня Перемоги. І я пам'ятаю цих людей, які йшли з орденами ветеранів, які для нас, які справді воювали. Незалежно від того, як їх тепер там причисляють, чи до комуністів, чи не до комуністів, чи вони росіяни, чи українці. Це люди, які ризикували своїм життям заради того, щоб тут був мир. Не було б ветеранів, невідомо, що б з нами було. 9 травня для нас це завжди був великим святом, позитивним, дуже торжественним. Люди сльози навертаються на очі, дивлячись на ветеранів, які захищали наш народ, нашу країну. Особисто для мене 9 травня є днем кращих і любих людей з цієї Європи, на єдинство європейських народів. Я виступаю за Європу націй, єдинство всіх білих націй в Європі. Це є день трауру саме за тим єдинством. Перемога Червоної Орди над намаганнями білих людей сплочитись, з'єднати Європу. І день перемоги жидів над білими народами, поневолення білих народів. 9 травня, насамперед, це пам'ятка, це частина історії, це вшанування ветеранів та подяка їм за їхню працю, за їхні старання. І дуже дякую їм за те, що ми зараз живемо. Це Господь дав перемогу тоді, дав мужність військовим, мудрість командуючим. Я надію, що цього разу теж так буде, без мудрості. Що люди будуть знати, що це таке і для чого це, і що це буде бути. Що таке 9 травня? Не знаю. Не кожне свято по-своєму. Для мене, не знаю, День жалоби. Я б не сказала, свято для... Колись для мене вибороли цю перемогу. І я вдячна цим людям, які вибороли її для мене. І безмежно буду вдячна. Їх з кожним роком менше і менше. І я, чесне слово, жалію, що їх з кожним роком менше і менше. Кожен раз приходиш на парад і думаєш, ну як так? Один автобус, два, і спочатку 5, потім 3, потім 2, і так жалко. Але я їм чесно безмежно вдячна. 9 травня у вас.